Так. Сессия почалась. Ми починаємо в експрес-режимі останню тему нашого семестру. Це формальні граматики. Ну і щоб якось розпочати, почнемо з такої цікавої фрази. Вона буде російською мовою, тому що я не знаю українські канали. Це вислів вигадав російський академік-філолог Лев Щерба для ілюстрації розуміння граматичного сенсу. Тобто ви, як носії чи російської, чи української мови, ви дивитесь на цю фразу, і хоча кожне слово в ній для вас є незрозумілим окремо, але в сукупності ви вже бачите, що тут відбувається. Ну, якась куздра, ну, очевидно, жіночої статі, так? Ну, яка? Ну, вона така головка є. Щось таке зробило з бокром. Ось. І щось робить, ну, з дитинчам бокра, мабуть. Ну, таким маленьким бокром. Тобто ви не розумієте, що кожне слово означає, але ви розумієте, що відбувається. Граматична конструкція для вас є зрозуміла. Більш того, якщо я ось тут поставлю кому, то хоча всі слова залишаються такими самими, ви вже розумієте цю фразу інакше. Бо куздра як курдячить, глотка як. Мабуть, якісь звуки вимовляє при цьому. Я це вертаю. Я. Математика, вона безмежна. Так ось. Був такий видатний вчений, здається, він вже помер. Звуть його Наам Хомський. Він лінгвіст, філософ і трошки математик. Він у середині 20-го століття висунув гіпотезу про те, що у кожної людини є внутрішнє вроджене відчуття граматики. Тобто що, берете, ну, умовного Мауглі, і він буде з вовками якось розмовляти. Якимись граматичними конструкціями, вироблюючи якусь мову. Це буде мова незрозуміла для нас, але принципи її побудови будуть такими самими, як в довільній мові. Наразі теорія Хомського, ну, те, що я читав останнім часом, вона, здається, не визнається наукова спільнота. Але для того, щоб її довести, він зробив дуже багато експериментів, як це не дивно звучить для лінгвістики. Він працював із мовами племен там, дикої Амазонії, які були ізольовані від навколишнього світу. От. Він працював з випадками, ну, саме таких мавлі дітей, які були загублені. І, ну, там дуже цікаво те, що він описував. Як два малечі, які ще не вміли розмовляти, але між собою вони вже вироблювали якусь певну мову жестів, щось там працювало. Ну і от, щоб це все представити, Наам Хомський заклав основи того, що ми звемо формальними граматиками. Це правила побудови синтаксичних конструкцій, які, на його думку, є у нас вродженими, а на думку всієї наукової спільноти наразі нема. Ось. Ан, до сих пор? От я не пам'ятаю, чи він жив, чи він помер. Ну, може, він така дуже ексцентрична особистість, такий лівий
певний радикал, але при цьому філософ, математик і лінгвіст. Так ось, ідея Хомського в лінгвістиці не затрималась, але в комп'ютерних науках вони призвели до певного вибуху. Тому що все, що ми можемо робити з комп'ютерами, ми можемо їх навчити якось розмовляти, якщо ми знаємо правила побудови мов. От саме це і було зроблено у компілятора, зокрема. То компілятор розуміє ту мову, на якій ви йому щось говорите, і перетворює мову зрозуміло для процесора в машинні коди. Пишеш у живий. Що живий пишеш? Так, це лінгвіст. Це був лінгвіст. Я. Він лінгвіст. Але щоб освоїти теорію. До речі, це не перший лінгвіст у нашому курсі. Якщо ви пам'ятаєте, Лофтізаде, який вигадав нещіткі множини, він їх теж для лінгвістики придумав. То для задач на чіткого порядку. Філолог, математик, щось нове. Так. Живий. Значить, спочатку приклад. Щоб ви розуміли, про що буде йти мова. Спробуємо описати, що таке арифметична формула. Я одразу буду вводити нотацію, яку ми будемо користуватися. Наша формула, це може бути певна змінна. Змінний ідентифікатор. Стоп, а що це за F? Наша формула, це може бути певне число. Наша формула – це може бути операція, яка з'єднує дві формули між собою. То типа композитор? Це О велике. І я можу брати формулу у дужку. Власне, я більш нічого з формулами, з арифметичними формулами робити не можу. Можна лише уточнити, які в нас є операції. Тут я лише бінарні операції буду використовувати. Як мені побудувати число, скажімо? Я можу до числа дописувати цифри. Ставити останню цифру і все, і більше нічого не робити. Тобто, якщо мені потрібна одна цифра, я використовую таке правило. Якщо мені потрібно дві цифри, то спочатку таке, потім таке. Якщо три цифри, то двічі таке, потім таке. А з точкою? З точкою, то це потрібно переписувати цю граматику, вона буде ще складнішою, не ілюстративно. Що мені робити з ідентифікаторами? Ні, спочатку з операціями. З операціями все просто. Я можу використовувати додавання, або віднімання, або множення, або ділення. Тобто, насправді, це чотири правила, які я об'єднав шляхом використання риски. І що робити з ідентифікатором? Якщо ви там щось програмуєте, то ви щось програмуєте, здається, так? Ви знаєте, що головне правило, що ідентифікатор не повинен починатись із цифри. Лише із літери. То доведеться ввести додаткову змінну. З нашого алфавіту. І першою в ідентифікаторі обов'язково буде літера. А далі я можу або добудовувати літери, або добудовувати цифри. Це І1? Це І1. І1. Або не добудовувати нічого.
одразу за лошадок. Тащите. Значить, як це працює? Тобто, скажімо, потрібно вам визначити якусь формулу. Ну, скажімо, формула ось такого виду. Ну, то ви кажете, що я беру формулу, да, початкову символ, я її замінюю на формулу операцію формулу. Ну і формально я повинен використовувати на кожному кроці лише одне правило землі. Тобто з усіх ось правил, які в мене є, на кожному кроці лише одне. Але я буду використовувати декілька для швидкості. Тобто цю операцію я можу замінити на знак множення, а цю формулу на ідентифікатор. Можемо? Далі. Цю формулу я беру у дужки, замінюю знову на операцію, тепер ці формули я замінюю на ідентифікатори, а операцію на додавання. Тепер у мене вираз, що містить лише формальні зміни для ідентифікаторів, тепер я можу використовувати його. Тобто набор оцих правил. Ну і одразу кажу, що тут буде а і 1 плюс b і 1 помножити на це і все, я більше тут нічого не використовую. Ну, тобто я цей ідентифікатор замінив на c і 1, а і 1 замінив на епсилон. Ну і тут же і один буду замінювати. І ще раз наголошую, я тут декілька правил скопом використовував. Формально це не можна, але я ще не вмів формально поняти про граматику, тому я зараз цим правом використовую. Ось, тобто бачите? Ми почали з абстрактного поняття формули. Ми використовуємо правила, які ми очікуємо, як правило побудови формули. Тобто ми собі сказали, що формулу можна будувати лише так. І дивимось, чи можу я одержати ось такий вираз, використовуючи абстрактну змінну формулу і правила її побудови. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Вийшло. Тому оцей вираз є правильною формулою. Якби я тут щось змінив? Можна вопрос? Як? Опять самоцкі вопроси. А от я маю право ставити тільки після переменної цифру чи ні? Ну так як написано тут, то тільки так. Але ж в правилах ти не обмежено. Но... Задаш інші правила. А там ви як-то по-другому зробили. Що саме? Ну, там де B, 2B. Ні, ідентифікатор повинен починатися з цього. Да. А далі там може йти все, що завгодно. А, літери, цифри, знаки прочерку. Ну. Да? Yeah. Чи зрозуміла вам ідея? Як це рухало? Так. Це я погано зробив. Добре. Отже, ми називаємо формальною граматикою. Ну, перейдемо тепер до визначення. Формальна граматика. Так? Це четвірка, перетрована четвірка, якою буде позначати великою грецькою літерою гамма. Ця четвірка складається із множин x, d, символу d0
Та! Множини б краси. Так, ну зараз я йду сюди і буду. Так? А. Х – це те, що ми звемо множиною термінальних символів або зовнішнім алфавітом. Ця множина повинна бути скінченною і непорожньою. Д – це множина нетермінальних символів. Тобто наша граматика вона будує слова над алфавітом X. От якщо ви одержуєте слово, що повинно містити лише символи з алфавіту X. Д – це допоміжні символи, які ми використовуємо для побудови правильних слів. Це повинна бути скінченна непорожня множина, і вона не повинна перетинатись із множиною х. Тобто в них не повинно бути жодного спільного символу. Символ D0. Це не термінальний символ, який ми звемо початковим символом в деяких джерелах аксіом. Він приналежить Д? Що? То воно приналежить Д? Так. Ну, це не термінальний символ. Ну і найцікавіше це ось це красиве. Це те, що ми звемо правилами заміни або правилами виводу. Значить, зараз не лякайтеся. Это мы сейчас абсолютно новая тема или автоматы продолжаются? А она дуже повязана. Тобто граматика це узагальнення того, що можна робити автоматом. І теорія автоматів вона тісно пов'язана з теорією граматик, тому що ті чи інші класи граматик вони будуються тими чи іншими класами автоматів. Так, так ось, що тут в мене є? Це множина всіх слів над спільним алфавітом X та D, але обов'язково повинен бути символ нетермінальний з D, і знов-таки якийсь набір літер цього спільного алфавіту. Другий елемент пари – це просто слово у спільному алфавіті. Тобто множина правил виводу, вона будується таким чином. Хто такий X? Декартів довбуток? Тобто це пара слів, фі та псі, де і фі, і псі – це слова над цим спільним алфавітом, але фі обов'язково містить нетермінальні символи.
Так, зробіть собі десь зауваження. Я от цю лекцію, наступну лекцію, грецькими літерами завжди буду позначати слова, а латинськими – символи, окремі літери. Ось. І правило заміни, вони нам що кажуть? Що я оце слово можу замінити на оце слово, і це буде коректно. Ось. Грецькі літери – це слова, а латинські – це символи. Окремо. Ось, скажімо, в прикладі з формулами. У нас там була множина x – це всі цифри та всі літери. Множина нетермінальних символів – це був символ формула, символ ідентифікатор, символ число і допоміжний символ ідентифікатор 1. Стартовим символом у нас виступав символ формула. Ну а правило виводу – це вся оця минула дошка, що тут було. Ням? Так, що я забув? Добре. Тепер, ну, як це працює? Ну, знову потрібно декілька визначень. Будемо казати, що одне слово безпосередньо виводиться з іншого слова, якщо існує таке правило заміни, яке перетворює перше слово на друге. Слово «тау» безпосередньо виводиться зі слова «сігма». У граматиці «гамма». І ми позначаємо це ось таким символом. Іноді можна уточнювати, що за допомогою граматики «гамма», іноді можна не уточнювати. Або, ну, ось так. Математична логіка, вона побудована фактично як окрема граматика правильних висловів. Тому тут символіка дуже схожа. А? Можна? Що ти знаєш? Де 0 равна f или пустая 0? F. Ну, а то там? Ми ж формули забули. У мене це питання, а тау це значить грецька літера? Що? Тау це грецька літера? Так. А ви казали, що літери грецькими, а слова... Слова грецькими, літери латинськими. А що там написано? Сігма, какой-то перпендик... Ну це перегорнути для працівників. А що воно значить? Ну що слово безпосередньо виводиться. Я ще не написав, що це значить. Я лише по значенню вбив, так? Якщо у вас сігма представляється у вигляді трьох слів альфа, фі, бета, тау представляється у вигляді трьох слів альфа, фі, бета, і у правилах граматики міститься правило дозволяє замінити слово «фі» на слово «псі». Ну, пам'ятаєте, взяли формулу, замінили на формулу операція формула, або на формулу утужка, або ще на щось, так? Або на ідентифікатор. Тобто у вас є певне слово, ви берете в ньому якесь підслово і можете його міняти згідно правил вашої граматики на якесь інше слово. Взяли і замінили. Якщо ви використовуєте лише одне правило, то ми кажемо, що це безпосередній вивід. Відповідно. Yeah?
будемо казати, що слово «тау» просто виводиться зі слова «сігма». Якщо в мене існує послідовність слів, одержаних безпосереднім виводом, яка починається із сігма і завершується «тау». Значить, це ми будемо позначати. Як тут дві риски. Або стрілка і зірочка. Значить, якщо в нас існує така послідовність фі 0, фі 1, фі n, що сігма це буде перше слово, з нього безпосередньо виводиться друге слово, з нього безпосередньо виводиться третє слово. Тут виводиться п'яте слово, яке співпадає з нашим там. No? Yeah. Ну, наприклад, це ланцюг логічних наслідків. Тобто ви доводите щось. Оце коректно, з цього випливає все, з цього випливає все, з цього випливає все, з цього випливає ось це. Ну тоді з цього випливає ось це. Тому що є коректний ланцюг логічних переходів. Ну, відповідно, можна визначити, яку саму множину слів будує певна граматика. Мова, яку породжує граматика, це множина всіх слів, які можна вивести із початкового слова. Це всі такі слова, які складаються лише із термінальних літер. Це важливо. Які виводяться у цій граматиці із початкового символу дому. Відповідно, на першому нашому прикладі усі коректні арифметичні формули, якщо використовують заданий набір операцій та натуральні числа, ну, це мова, яку породжує та граматика, яку ми описали. Хомський бажав, щоб природні мови, та російська, українська, англійська, вони також би описувались певними граматиками, але виявилося, що це можна зробити, але це буде така складна граматика, що простіше працювати безпосередньо з мовою. Так, що ще треба сказати? Так, дивіться, оцей ланцюг виводу, так? Він не обов'язково єдиний. У вас у граматиці може бути декілька способів вивести таке чи інше слово з циклу. З циклами, з завитками, там все, що завгодно може бути. Тобто лише, зафіксуйте собі, що ось цей вивід може бути неоднозначним. У вас кожне слово може бути одержане декількома можливими шляхами. Є шляхи з цим боротись, тобто є нормальні форми для правил виводу, але існують граматики, які принципово неоднозначні. Тобто їх не можна звести к однозначним виводам всіх слів. Ну і відповідно нам потрібно розглядати поняття еквівалентних грамат. Ми кажемо, що граматика гамма 1 еквівалентна граматиці гамма 2, якщо мови, які вони породжують, є однакові. Тобто вам немає різниці, яку цю граматику використовувати.
по ізоморфності графа? Ну, відношення еквівалентності довільне. Ну, ну, ми ж казали, так, автомати еквівалентні, якщо вони дають однакову реакцію. Розпізнавачі еквівалентні, якщо вони розпізнають однакові мови. Так, що? То це узагальнення еквівалентних розпізнавачів. Тобто граматики мови породжують, і ось, якщо вони породжують однакову мову, то це еквівалентний граматик. Відповідно, можна шукати граматику, щоб містити найменшу кількість найбільш простих правил. І от працювати з нею, оскільки мова буде не така сама. Да? Так, тепер, якщо ми це все звели, давайте знову приклади. Це вже приклади, але з точки зору того формалізму, який в нас є. Перше. Розглянемо знову мову L, що складається із слів. Ось такого виду. Минулого разу ми з вами довели, що ця мова не є регулярною, і то не існує автомату, який її розпізнає. Детермінованого звичайного розпізнавача. Ні? Зараз ми покажемо, що вона дуже просто будується формальною граматикою. Ну, власне. Термінальні символи – це 0 та 1. Нетермінальні символи. А мені одного символу буде достатньо, щоб це побудувати. Ну, власне, цей символ, де 0 буде початковим. І множина правил виводу. О, нарешті гарно це є. Або ні. Тобто правило виводу перше, воно нарощує нулик та одиничку. То або? Або не робить нічого. Що там? 0, 2 і 1? Це до 0. А, понял. Стало гірше. Ну, 0, де 0, 1. Тобто символ де 0 ми перетворили на таке слово. І то як буде породжуватись? З де 0 робите 0, де 0, 1. 0, де 0, 1. Ага, вибачте. 0, 0, де 0, 1, 1. 0,0,0, до 0,1,1,1. Ну і на якомусь етапі ви кажете, що досить. І замінюєте до 0 на епсилон. В цьому слові вже нема нетермінальних символів, ви до нього не можете застосувати жодного правила. Тобто задача, яку ми не могли розв'язати автоматом, вона граматиками розв'язується. Ня? Ня. Одиноке ня. Всього додує. Інший приклад, ну, знов таки, правильні дужкові структури. Якщо я не помиляюсь у слові «дужки», то якось так. Тобто добре сформований. Ну, знов таки, це коректний запис математичної формули, з якої викинули все, окрім дужок. Тобто у вас на кожному кроці дужок, який відкривається, повинен бути не менше, ніж дужок, який закривається. Значить, мову таких дужкових структур можна описати граматикою. Яка в якості термінальних символів містить дужки.
на термінальні символи. Зараз подивимося, здається, одного символу також достатньо. Так, достатньо. А правил буде вже три. Я сміюся. Значить, правило перше. Якщо ви берете дві дужкові структури і поєднуєте їх, то буде коректна дужкова структура. Правило друге. Якщо ви берете дужкову структуру дужки, то буде правильна дужкова структура. І правило третє. Остановіться. На якомусь кроці повинно зупинитися і вилучити символ дно. Але дивіться, якщо тут я дозволяв собі епсилон. А чому епсилон? Тому що тут при n дорівнює нулю ми одержуємо епсилон. Порожнє слово, яке міститься в цій морі. То зазвичай в правильних дужкових структурах порожній вираз не є правильним. Тому я тут замінюю не на епсилон, а на мінімальну правильну дужкову структуру. Вираз двох дужок. От а що я тепер зараз можу зробити? Ведь, а якщо ми нічого не... якщо у нас епсилон просто зразу буде, тобто нічого не буде, то це ж теж, в принципі, правильно. То есть... Ну, я тобі кажу, що зазвичай, коли кажуть про правильну дужкову структуру, то порожнє слово не включає до цієї. То есть, якщо потрібно, його включити. Хоча б одна? Хоча б одна? Пара, так. Да. Ну, але якщо потрібно включити, то просто заміни на це правило, і нова граматика буде включати порожнє слово в тому числі. Так. Отже. Можу так зробити? Можу. Можу так зробити? Можу. Можу так зробити? Можу. Ну, на кожному кроці, знов таки, я використовую лише одне правило, яке є. Так зробити можу? Можу. Так. Ось. Ну і там нарешті щось ось таке зробити. Намалюйте, що ви не можете зробити. Не можу зробити. Просто відкрити скоп. Ось такого не можу. Тобто, ну, дві дужки, кількість відкривачів та закривачів однакова. Тобто все збігається, але це неправильна дужкова структура. І якщо ви спробуєте... Так, це тут щось на квантах дуже схоже. Якщо ви спробуєте застосувати ну, всі можливі шляхи побудови слів, то ви в жодному разі не одержите закриваючу дужку на першому місці. Наступної лекції ми з вами розглянемо алгоритми перевірки, чи можна таке слово вивести правилами даної граматики. Бо ну, це основна задача, яка перед нами буде стояти. А таке, допустим, представлення, ну, що в кінці вийшло, воно єдине? Ну, оцей вираз єдиний. З засобів його вивести, ну, мабуть, ні. Що я тут можу зробити? Ну, я, скажімо, оці два слова можу замінити. Тобто я можу з цього слова спочатку одержати, ну, замінити оце d0 на ці дві дужки, а вже потім міняти тут оце d0 на d0 у дужка. Тобто, ну, шляхів багато може бути. Там, щоб граматика не дозволяла неоднозначності у виводах, там потрібно дуже жорстко формулювати правила, як це вона було не робити. Ось. Нам? А чому дуже складно? Ну от, наприклад, у нас же є ділення в скобках плюс-мінус, у нас же є, типа, які перше робиться, які ні, та і все. Роменко, яке твоє питання? Ладно. Чому? Тому що. Тому що я намалював вже четвертий приклад граматики, і в кожній з них b
безліч способів побудувати правильне слово. Одне слово будується декількома способами. Ну, очевидно, що неоднозначність притаманна граматика. Так. Давайте, мабуть, зафіксуємо сфери використання граматики, щоб розуміли. Сфери використання формальних граматик. По-перше, це обробка штучних мов. Тобто це всі ваші компілятори, це всі мови розмітки, це, я навіть не знаю, їх так багато зараз. Воно все об'єднується словами мови програмування, але це не завжди мови програмування. Тобто скриптові мови для ваших ігор, які дозволяють там сценарій описувати чи ще щось, вони ж не мови програмування, але це мови, які дозволяють певним програмам щось робити. Зробити. І існують автоматичні засоби перетворення цього опису саме в те, що вам потрібно. Вони ще з 70-х років у Unix, скажімо, там був компілятор з формальних граматик у формі Бакуса Нейра. Десь якийсь літераком десь. Ну, ось. Тобто там можна було, скажімо, задати регулярний вираз для пошуку там підстроки у підрядку у рядку, причому не обмежуючись тими правилами, які ми формулювали для регулярних виразів, а розширюючи. І вона перетворювала це на пошуковий автомат, який це робив. Шукав так само. Ось. Значить, наразі ми вже виходимо на той рівень розвитку інформатики, коли у вас вже не потрібно розв'язувати задачу шляхом її програмування, а потрібно лише правильно її сформулювати. А вже якийсь там Python, він буде це за вас робити, тому що він це вміє. Поки ще погано, але чим далі, тим краще він це вміє. Так. Або там Wolfram математика, я взагалі такі дивовижні речі викручує. Побудуй мені цей інтеграл. Бац, у символьному формі. Інтеграл взятий, складний. Так. Математична логіка. Ну, власне, це весь наступний семестр ви це будете проходити. Але правила побудови формальних математичних теорій, вони дуже відповідають правилам побудови граматики. У вас є аксіоматика, це початкові символи, це твердження, які не треба доводити. У вас є правило виводу, як з коректних тверджень одержувати нові коректні твердження. І все, що ви можете з аксіоматики вивести, це будуть істинні твердження. Так побудовані майже всі наукові теорії, які є. Ось. Що в математиці, що не в математиці. Математика, вона досліджує абстракції. І там може бути все, що завгодно в аксіоматиці. В інших науках аксіоматика задається шляхом спостерігання за Всесвітом і формулювання того, що ми там спостерігаємо. Потім одержуємо певну норму. Ну, знов-таки, ми можемо сказати, структурне розпізнавання образів. Розумієте, ми тут кажемо слово, та? Ми розпізнаємо слова над алфавітом, але що таке слово, ми ж не казали, це може бути що завгодно.
скажімо, методи розпізнавання образів, вони як слово трактують певну картинку, яка описується формальними граматичними правилами її побудови. Ось. А потім, якщо вам на вхід іде певне зображення, то ви дивитесь, чи можете ви за цими формальними правилами одержати таку картинку. Якщо можете, того б ви розпізнали котика. Декстоп, ми перебираємо варіант, буквально. Ну, а як ми будемо на направленні тої картинки? А десь 15 хвилин тому я сказав, що наступну лекцію ми присвятимо алгоритмам розпізнавання, чи належить певне мов, то певне слово в мові даної граматики. Ну, ви повинні розуміти, що це не проста задача. Тому що якби це було простою задачею, то ми б розв'язували на початку семестру, а не наприкінці, на останній лекції. Що, остання лекція? Ні, перед останній. Так, добре, давайте перерву зробимо. Десь послідні. Десь послідні.